Це свято, воно особливо близьке до нас. Чому? Тому що ми пережили цю П'ятидесятницю. В другому розділі ми читаємо про те, як Дух Святий, він зійшов на церкву, він зійшов на першоапостольську церкву, на учнів, на тих, які зібралися в горниці і чекали приходу, чекали тої обітниці, про яку говорив Господь, про яку говорили пророки, і вони були на молитві разом, і чекали обітниці Господньої, і Дух Святий прийшов. Слава Ісусу! Брати і сестри, це і ці два дні останні, і сьогодні наша церква, ми були в постій молитві. І сьогодні ми є разом, так як в той день. І сьогодні ми чекаємо, щоб Дух Святий, він в великій силі навідав нас, навідав кожного із нас, щоб сьогодні він робив роботу в наших серцях, щоб сьогодні славилось на цьому місці святе Господнє ім'я, тому що йому тільки належить слава, йому належить хвала і поклоніння, і нехай в цьому служінні, брати і сестри, ми налаштуємо себе. Давайте налаштуємо себе на те, щоб славити Бога, на те, щоб прославляти Його, на те, щоб величати Його святе ім'я, на те, щоб в цьому служінні мати зустріч з Богом, мати з Ним єднання. Алілуя! І будемо співати першу пісню, яка так і називається «Дух Святой, ти тот, в ком я нуждаюсь». Святой, ты тот, в ком я нуждаюсь. Дух Святой, ты тот, кем я дышу. Дух Святой, меня ты наполняешь, и того. Святой небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, ты так мне дорог, ты дороже всех на свете. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой, огонь и ветер, Дух Святой, ты так мне дорог. Ты дороже всех на свете. Дух Святой, ты дух усыновления. Дух Святой, ты радуешь сердца. Меня. Дух Святой, даешь ты Святой огонь и ветер, Дух Святой, ты так мне дорог, ты дороже всех на свете. Дух Святой, небесный голубь, Дух Святой огонь и ветер, Дух Святой, ты так мне дорог, ты дороже всех на свете. Святый, я так тебе чекаю. Дух Святый, я так тебе люблю. Миром Божим серце наповняєш, і тобою я живу. Святий небесний голуб, Дух Святий вогонь і вітер, Дух Святий, ти так і рідний, найдорожчий всіх на світі. Дух Святий небесний голуб, Дух Святий вогонь і вітер, Дух Святий, ти так і рідний, дорогу.
світі. Алілуя, слава Богу нашому. Ми читаємо в Писанні, що коли приходив Дух Святий, коли Дух Святий зійшов на апостолів, ми читаємо, як огненні язики були над їхніми головами. Ми читаємо в інших місцях, коли приходив Дух Святий, то це був як тихий вітер. О, було місце, був момент, коли прийшов Дух Святий, і місце це затряслось. Брати і сестри, ну як важливо, щоб коли прийшов Дух Святий, він знайшов і мав місце в твоєму і моєму серці. Як важливо, щоб коли прийде Дух Святий, щоб він міг твоє і моє серце змінювати. Щоб він вогнем Духа Святого міг спалити все те, що зайве для Бога. Алілуя, щоб дощ благодаті Господньої міг пролити з твоє і моє серце. І для цього потрібно шукати Його. Я знаю, що ці останні дні ми по-особливому шукали Бога. Ми були в пості, ми кликали до Нього. І коли людина в пості, коли людина шукає Бога, вона приходить ближче до Бога. І як важливо в той момент, просто з'єднатися з Ним, брати і сестри. З'єднатися з Ним і в серці почути голос Святого Духа. Я знаю, Дух Святий, Господь, Він хоче сказати сьогодні для кожної з нас. Я знаю, Він говорив вчора, Він говорив позавчора, але сьогодні Він хоче говорити в твоє і моє серце. Сьогодні Він має що сказати тобі. Немає значення, що ти відчуваєш сьогодні. Чи це радість, чи, можливо, біль, чи, можливо, когось зрадили, чи, можливо, когось образили, чи, можливо, в якомусь серці сьогодні живріє рана. Дух Святий має що сказати в твоє серце. Господь хоче вилічити твою рану. Господь хоче дати мир і дати спокій, якщо сьогодні хтось не має цього. Можливо, когось гріх сьогодні мучить в цьому служінні. Так, Дух Святий хоче дати свободу від цього гріха. Алілуя. Давайте будемо шукати Бога. Давайте будемо по-особливому шукати Його присутності. І будемо співати ще одну пісню. Господь, я славлю Тебе. Господь, я славлю Тебе за все, що Ти зробив. Я дякую за Твій хрест. За кров, що ти пролив, я за тобою піду. Куди б ти не вказав мені, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Що для тебе зайве, хай Дух Святий.
ще пролив життя моє, я славлю тебе. Ми величаємо Тебе, Боже, наш великий, слава Тобі, алілуя. І ми дякуємо за Твою п'ятидесятницю, алілуя. Ми дякуємо за Дух Святий, за Утішителя, якого Ти послав нам на цю землю. Ти сказав, я не залишу вас сиротами, Боже. І ми не відчуваємо себе сиротами, бо Ти з нами, Господь, алілуя. Ти є близько з нами, Ти є в наших серцях. Ти в нашому дусі, Господь, алілуя, алілуя, Духом Святим Ти пробуваєш з нами. Боже, Ти направляєш, Боже, Ти укріпляєш, алілуя, Ти утішаєш нас, Боже, слава Тобі, Господь, алілуя, алілуя, і в цьому служінні, Боже, ми нуждаємось Тобі, ми потребуємо Тебе, Батько наш, алілуя, прийди Духом Святим на це місце, прийди великою силою, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, і нехай Твій Дух Святий, Він просто торкнеться наших сердець, Він наповнить наші серця. О, Дух Святий, наповни і спали вогнем Духа Святого все зайве, все постороннє, алілуя. Пролий дощ благодаті, Господь, алілуя. Ми нуждаємось Тобі, Спасителю, алілуя, Ісус. Ми не хочемо з цього місця вийти такими самими, Боже, як ми прийшли. Ми хочемо вийти повні Духа Святого. Алілуя! Ми хочемо вийти зі сміливістю проповідувати Твою Євангелію з миром в серці, з радістю, Господь. Алілуя! Алілуя, Боже! Алілуя! Алілуя! Рабава Шире! Дух Святий, бажання нашого серця, щоб Ти вів служіння, Боже. Ти бачиш ту програму, яку складали люди, ми, Господь, але ми цю програму в Твої руки віддаємо, Ісус. Дух Святий, веди її так, як Ти хочеш, Господь, алілуя. І нехай на цьому місці, нехай на цьому місці прославиться Твоє святе ім'я. Нехай на цьому місці кожне серце відчує Твою присутність. Хто нуждається в зціленні, отримає зцілення. Хто нуждається в зціленні душі, отримає зцілення душі, Господь. Алілуя! Алілуя! Ти великий, Ти славний, Боже! Алілуя! І дай кожному із нас, Боже, мати це єднання з Тобою. Алілуя! Мати це єднання і почути в серці той тихий голос Духа Святого. Боже, я знаю, що Ти маєш що говорити для кожного. Ти маєш що сказати мені, Ісус. Я прошу, говори в цьому служінні, Боже. Хай серця будуть відкриті. Відкриті до того, щоб почути Твій голос. Алілуя. Можливо, хтось нуждається сьогодні в Твоїй волі на дальше життя. Пошли свою волю. Можливо, хтось стоїть на роздоріжжі. Пошли свою волю. Можливо, хтось має питання серця, яке вже багато років мучить його. Дай відповідь, Господь. Алілуя. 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 Алілуя, Боже. Ми не хочемо просто бути якимись релігійними п'ятидесятниками, номінальними п'ятидесятниками. Ми хочемо бути п'ятидесятниками, повні Духа Святого. Ми хочемо бути п'ятидесятниками, про яких пише Біблія, як Твоя першоапостольська церква. Алілуя, благослови нас, Боже. Алілуя, благослови цей хід служіння цього. Благослови моїх братів, які будуть звіщати Слово. Я прошу, використай їх для слави своєї. Помаж їх Духом Святим. Благослови спів хору. Благослови, Господь. Ми в Твої руки довіряємося. І нехай в усьому славиться Твоє святе ім'я. Тому що Тобі слава. Не людям, а Тобі, Господь. І в цьому служінні ми хочемо прославити Тебе. Наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, зараз під час служіння хору, виконання молитовного псалма, ми будемо залишатися на ногах, продовжувати бути благовійні в поклонінні Богу.
Прошу сідати вас. Дорога церква, народ Божий, я хочу також вас сьогодні привітати з цим чудовим святом, з Днем П'ятдесятниці, шестим Духа Святого на землю, на апостолів. Побажати вам Божих благословінь, Божої сили, натхнення від Бога і Божого благословіння, як про яке співав хор. І для нас це свято дуже близьке. Називаємо його нашим святом, тому що ми так і називаємося, як п'ятдесятники нам цю назву дали, і ми від неї не відмовились. Вона імпонує для нас. І сьогодні ми святкуємо, а не хотілося б, щоб це було просто традиційно. Я вірю, що Дух Святий працює в наших серцях не тільки сьогодні, а протягом цих день. І я хотів би сьогодні коротко поговорити про роботу Духа Святого в Церкві. Бог Дух Святий, як третя особа Святої Трійці, зійшов на землю в День П'ятдесятниці, щоб продовжити роботу Бога Сина і започаткувати нову еру, еру благодаті. Хочу сказати слава Богу за книгу «Дії святих апостолів», яку можна в однаковій мірі було назвати книгою «Дії святих Святого Духа». Дякуючи цій благословенній, боговдохновенній книзі, ми довідуємося, що від Дня П'ятдесятниці і впродовж кількох століть Дух Святий діяв потужно і діяв могутньо. І він проявляв свою оздоровляючу і зціляючу силу, демонструючи чудеса і знамена, полонячи людські душі силою Божої любові. Давайте ми прочитаємо один епізод, який нам ясно ілюструє про те, як Дух Святий діяв перші дні апостолів після П'ятдесятниці. Дії святих апостолів, 10 розділ, і прочитаю один усього-навсього, 44 вірш. Коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав слово. Це було в домі сотника Корнилія, ми дуже добре знаємо цю історію. І вже в тому, як апостол Петро появився в домі сотника Корнилія, ми бачимо чудодійну силу, чудодійну дію Духа Святого. Апостолу Петро Бог показує видіння, через яке він приготовляє його до благовістя язичників. Корнилію з'являється ангел Божий, який йому вказує, куди післати за апостолом Петром. Ось апостол Петро в домі Корнилія проповідує про Ісуса Христа. Там зібрало шляхетне товариство римських офіцерів зі своїми дружинами. Апостол Петро говорив їм просту проповідь. Фактично він їм розповідав про те, що сам бачив і чув. Він свідкував про Ісуса, про Його життя, про Його смерть і про Його воскресіння. І в той час, коли Петро говорив слово, говорив про Ісуса Христа, Дух Святий зійшов на всіх присутніх, на всіх, хто слухав Слово, і вони почали говорити на інших мовах і прославляти Бога. Такі були початки дій і сили Духа Святого після Дня П'ятидесятниці. І я вам хочу сказати, що через обмеження можливості в книгі «Дії святих апостолів» є залишено тільки кілька десятків прикладів того, що, очевидно, відбувалося дуже часто. Віруючі були сповнені Духом Святим. Вони були водимі Духом Божим.
Де вони появлялися, там звершалися чудеса. Там оздоровлялися хворі, там навіть воскрешали мертві. Дух Святий такий могутній силі був на апостолів, що навіть тінь проходяща Петра піднімала хворих. А згадайте, як Дух Святий діяв через благовісника Филипа, проявляючи оздоровляючу силу, як він переносив його з одного місця на інше. І, може, найбільше, через кого Дух Святий зробився, був апостол Павло. Але я хочу сказати, що дії Духа Святого, вони не закінчуються на апостолах. Вони не закінчуються на апостолу Павлі і на його служінні в Римі. Вони продовжуються. Вони продовжувалися на протязі перших багатьох століть, 3,5 століття, і вони продовжуються донині і продовжуються в наші дні. Дух Святий, як автор цієї книги, він продовжує її писати. І коли ми з вами читаємо книги «Дії святих апостолів», особливо останній розділ, останні вірші, то так складається таке враження, що наче там немає закінчення, немає завершення, щось недосказано. Там, якщо ви зауважите, навіть немає амінь, як в інших книгах Нового Заповіту. Це нам говорить про те, що дії Святого Духа, вони продовжуються. І вони будуть продовжуватися до приходу Ісуса Христа. Правда, були в історії церкви цілі періоди, коли цей вогонь Духа Святого притухав, коли живріли тільки іскорки, але могутні дії Духа Святого, вони продовжувалися аж до 4 століття. Явним свідоцтвом цього є навіть те, що вже при імператорі Діоклетіані кожен 10-й житель Римської імперії, він був християнином. Але нові могутні спалахи Духа Святого, вони особливо проявилися в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Так, в 1820-х роках в місті Рочестері в Америці почав проповідувати Чарльз Фіней. Бог сильно діяв через цього чоловіка, через його проповіді, спасаючи людей. І за один рік в цих околицях навернулися до Ісуса Христа 100 тисяч людей. Очевидці цих подій свідкують і пишуть про те, що навколо була сколихнута і була стривожена вся громадськість. Магазини, які торгували спиртними напоями, вони закривалися, знижувалася злочинність, тюрми спустошувалися. Люди почали шанувати недільний день, іти в зібрання, іти в церкви. Вони виходили до вівтаря сльозами покаяння. В буденні дні магазини закривалися скоріше, тому що люди поспішали на молитовні служіння. Я впевнений, що Чарльз Фіней, він не зв'язував духа алкоголя, аби не робив щось таке інше. Він не показував вказівним пальцем, виганяючи диявола з приміщення. Він просто робив богоугодну роботу згідно Божого Слова і його дороги. І під цей вплив попало все місто. Через 40 років, в 1858 році, спалахнуло друге велике пробудження в Америці, де 250 душ, це майже чверть мільйона, засвідкували про те, що вони народилися звище і приєдналися до різних євангельських божих церков. Характерним для цього пробудження було те, що велиття Святого Духа відбувалося не через якісь визнані авторитети.
Тому що християнські керівники і проповідники не керували цими подіями. Так, вони допомагали один одному, а ніхто із них не займав главенствуючого положення. Сам Бог був вождем свого воїнства. Все починалося із бажання молитися. Божі люди, молитовники, вони сходилися, вони збиралися, вони молилися. І молитовні зібрання були, наповнювалися жаждущими, спрагненими. Навіть такі часи і дні, коли не можна було зібрати навіть 10 людей, зібрання були наповнені. Грішники, яких не можна було перерахувати, вони вставали на цих молитовних зібраннях, вони свідкували про те, що вони прагнуть Бога і просили Божих людей молитися за них. За них молилися, і вони спасалися. Це була Божа робота, робота Духа Святого. Ми сьогодні не раз хочемо, щоб наші зібрання навідували, щоб вони були переповнені. Ми хочемо це зробити якимись церковними постановами, якимись директивами. Але це може зробити тільки Дух Святий. І це може прийти тільки через пробудження. Можна було б згадувати багато прикладів, про багато таких історій, про пробудження в цих чи інших місцях. Колись я говорив про пробудження в Шотландії, це через Евана Робертса. Про пробудження, яке відбулося в Лос-Анджелесі на Азуза Стріт, про що ми нараз також чули. Можна було б говорити про пробудження в Китаї, про пробудження в Африці і тому подібне. Я тільки кілька слів хотів би сказати про пробудження в Бразилії, яке продовжується вже на протязі майже 50 років. Церква Бразилії росте. Це церква, де був оплот, можна сказати, католицизма. Але прийшов Дух Святий туди, в цю церкву. І вона відкрила свої серця, і Бог там сильно діє, і вона сильно-сильно росте, та церква. Там проявляються чудеса і знамена, як переапостольські церкві. Майже на кожному служінні каються люди, відбувається оздоровлення. І ви знаєте, причина ця в тому, що церква, вона заснувала свої служіння на молитвах і постах. І Бог діє. І Бог відповідає. Ми знаємо про те, як Бог діяв, і це пробудження, коли було, як ми кажемо, за Польщі, за часів, під час, коли Господь використовував Воронаєва на західних областях Шміта, де було пробудження, де багато народу каялось, де діяв Дух Святий. Та і вже трохи пізніше, я думаю, що ми з вами пам'ятаємо такі часи, де Дух Святий діяв в богослуженнях. Пригадуйте, дорогі брати і сестри, коли було просто зібрання, проповідував брат, і Дух Святий діяв, і там одному, в другому місці Бог просто на місці хрестив Духом Святим. Це дії Духа Святого в Його церкві. Ми знаємо про це пробудження, яке відбулося в Таліні, але в нас стоїть питання, чому ці пробудження так скоро затухали? Причина те, що воно не мало підтримки. Одні молилися, одні шукали Бога, а інші просто дивилися, що то буде далі. Дорогі мої, і тому пробудження скоро проходило в житті. Характерною ознакою всіх цих великих пробуджень було те, що знаходилися люди, які стогнали в душі своїй, бажаючи перемін в самих собі і в своїх, своїх церквах. Дух Святий – це дух молитви. Тільки тоді, коли ми починаємо сповнятися Духом Святим, ми відчуваємо все більше і більше потребу у Бозі, де б ми з вами не знаходились. Ми можемо з вами керувати автомобілем, а Дух наш може з'єднуватися з Господом. Ми можемо молитися, ми можемо сповнятися Духом Святим посеред навіть автомобільного руху. Дорогі мої, якщо наші церкви не моляться, то чи велика нам користь від того, що в нас є такі гарні, благостроєні молитвені дома? Якщо в церкві гасає дух молитви, то чи можуть нас радувати ці гарні лавки, на яких навіть можна добре подрімати? Якщо, ви знаєте, люди не виходять до вівтаря і не перемінюються,
то якщо наші зібрання не закінчується тим, що Господь приторкається до нас, і ми приторкаємося до Нього, то скажіть, чи велика користь? Чи велика користь для нас від такого зібрання? Тільки пробудження може вивести церкву із дрімаючого стану. Тільки пробудження може всі прогнати діла темряви. Тільки пробудження, воно відкриє нам цю дорогу до обновленого святого життя. Духовний сон – це підступ ворога, який хоче приспати церкву, обманути її. Диявольська ріка каламутної води, вона настільки заполонила людей, вона настільки зв'язала людей цим себелюбством, гордістю, заздрістю, пліткарством. Вона спаралізувала їх. Вона обікрала багатьох віруючих. Вона не дає їм можливості для того, щоб вони могли довіритися Господу, сповнятися Духом Святим. Християни повинні пробудитися і стати на захист істини для того, щоб устояти самих і допомогти вистояти нашим дітям, тим, хто в цьому нуждається. Ми сьогодні живемо в час духовного занепаду і сну. Ми дійшли до того, що вважаємо наш такий низький духовний стан тим правильною нормою. Але це не може бути норма. Це не може бути норма. Нормою є правильне наше християнське життя. Церква тільки тоді буде нормальною, коли вона буде пробудженою. Сяєння цієї слави, яке випромінює пробуджена церква, це ця норма, яку Богу приділив для церкви в новому заповіті. Це те, що Бог хоче бачити в своїх дітях, викуплених Ісусом Христом. Величезна трагедія в історії церкви в тому, що покоління за поколінням приходило і відходило. І навіть не бачачи, навіть відблиску тієї слави, яке приходить в часи пробудження і обновлення. Ціль Бога в відношенні до церкви є приготовити її, зробити її славною церквою без плями порока. Але як це вона може зробити без сили Духа Святого? Дорогі мої, нам потрібне це пробудження. Ви пам'ятаєте, минулої неділі я торкався трошки цієї теми. Наші молитовні зібрання в п'ятницю, вони починалися з цієї проповіді про пробудження. Мені дуже сподобалося приклад брата Жені, який сказав, як один брат шукав відповіді, за що він має молитися, за пробудження, якого масштабі. Бог йому сказав, намалюй коло навколо себе і молися за цю територію. Тобто пробудження починається з мене. Як я можу пробуджувати інших, якщо я не пробуджений? Дорогі мої, нехай Господь благословить мене. Хотілося, щоб ми не тільки говорили про пробудження, але щоб це пробудження дійсно прийшло для нас. Прийшло нам, дорогі мої. Пробудження починається з глибокої ревності нашої молитви. Давайте ми будемо молитися. Давайте ми будемо цього прагнути. Давайте ми будемо цього бажати. Пробудження не приходить через маси. Воно приходить перед тих людей, серця яких поглинуті пошуками Бога. І воно прийде. Якщо дійсно буде в нас ця ревність, якщо дійсно буде в нас це велике глибоке бажання, якщо дійсно ми будемо готові платити ціну, якщо дійсно знайдуться люди, які будуть стояти на молитовному ґрунті, стояти з глибокою любов'ю до Господа і до ближніх, і Господь пробудить нас. Я вірю, що це пробудження може початися сьогодні, з цього служіння, з цієї молитви, може з заключної молитви. Я вірю, що Дух Святий працює над нами, над нашими серцями. Він побуджує нас всіх до цього. Давайте ми зараз схилимо наші коліна і попросимо, щоб Господь благословив нас, щоб Він післав для нас пробудження, для кожного особисто і для всієї нашої церкви. Ми цього потребуємо. Хай ім'я Господнє буде прославлено. Амінь. Молимося. Алілуя. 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 Алілуя.
Слава, слава тобі, наш Боже, слава тобі, хвала тобі, алілуя, алілуя, Бог живий, хвала тобі. Наш Небесний Отець, Господь і Бог, алілуя, алілуя. Ой, дика вода рада. Слава тобі, наш Бог, хвала тобі, Боже. Ми дякуємо тобі за Дух Святий, який прийшов. Ми дякуємо тобі за благодать Духа Святого, алілуя. Ми дякуємо тобі, Ісус, за твоє доторкання, за твою милість, алілуя. Слава тобі, слава тобі, хвала тобі, алілуя. Ава, Отче, слава тобі, наш Бог, ава, Отче, Дух Святий, алілуя. Ти прийшов, алілуя, слава тобі, хвала тобі, Бог, слава тобі, слава тобі. Сьогодні ми стоїмо перед тобою в це свято. Господи Боже, коли ми знову згадуємо кожен свою п'ятдесятницю, згадуємо те переживання, яке ти нам дав. Його не можна забути, Господь. Боже, тому що це Дух Святий. Це ти, Бог, Дух Святий, третя особа. І ти прийшов на цю землю. І ти прийшов, і ти навідав церкву. І ти ніколи не залишав її з дня п'ятдесятниці. І ти сьогодні своєю церквою. Алілуя! Алілуя! Алілуя, Бог! Слава тобі! Слава тобі, алілуя! Слава тобі, хвала тобі, Бог наш! Господи, ти бажаєш нас пробудити! Ти бажаєш, щоб ми були сповнені Духа Святого, як перша церква! Господи, ця обітниця, вона й нам! Вона дітям нашим, слава тобі, Господь, за неї. Слава тобі, алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Дух Святий, що ти прийшов. Що ти прийшов, Господь, там, в Єрусалимській горниці. Що ти прийшов в інші місця. Що ти прийшов в дом Корнилія. Що ти прийшов в Ефес. Що ти прийшов, Господь Боже, в першу церкву. Що ти прийшов, Господь Боже, Ісус, в інші місця, що ти прийшов, Господь Боже, в Америку, що ти прийшов на Азуза Стріт, що ти прийшов, Господь, в Китай, прийшов в Бразилію, в Африку і прийшов до нас. Слава тобі, хвала тобі, хвала тобі. Боже, даруй нам повернутися до цих витоків, до цих, Господь Боже, Ісус, джерел п'ятдесятниці. Поможи нам, Господь, шукати тебе, прагнути тебе, прагнути тебе. Господи, шукати лиця Твого, і Ти благословиш. І Ти сьогодні вже нас благословив. І я вірю, що Ти більше благословиш. Хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Виходьте, виходьте. Слава Богу, брати і сестри! Такий чудовий день, коли ми святкуємо пришествие Духа Святого на землю. Не хочеться залишитися, як кажуть, невдячним Богові. Бог зробив стільки багато для нас. І ще більше Він хоче зробити для нас. Він хоче, щоб ми були благословенним Його наслідством. Він хоче, щоб ми були благословенними Його людьми. Знаєте, через пророка Малахію він звертається до людей і каже, принесіть ваші десятини в дім Божий, щоб в домі Божому був хліб. І хоча б у цьому, і спитайте, ви пробуйте мене, чи не відкрию я для вас небесні ворота і не ізділю стільки багатства на вас, що, нашими словами скажемо, кошельки не будуть витримувати, банк-аккаунти будуть замаленькими. Каже, що стільки багато, що ваші житниці будуть замалі. А більше каже, я скажу оцим, що вас обкрадають, оцим гризунам, які крадуть вашу пшеницю. І вони не будуть вас обкрадати.
І каже, як ви посадите виноградники, то ви будете вкушати із плода ваших виноградників, не будуть падати плоди передчасно. Вони дозріють, вони прийдуть, будуть спілими, і вони будуть добрими, вони принесуть благословіння для нас. Дорогі друзі, давайте ми будемо навчитися бути людьми віри і вірити Слову Божому. Якщо Бог каже, хоч у цьому випробуй мене, то давайте ми сьогодні будемо починати вірити Богові. Я хотів би маленьку дуже тестимоні сказати для молодих людей, хто зараз починає своє життя і думати, чи жертвувати, чи не жертвувати, чи може на ланч оставити. Дорогі друже, сьогодні, якщо ти пожертвуєш в дім Божий, то завтра Бог тебе збереже на дорозі. І якщо ти будеш їхати правильно, тебе поліцейський не остановить, і тобі не треба буде платити тікет. Амінь! І навіть якщо ти, Боже, куди спішити будеш, милий Господь може тебе защитити, закриє очі, і тебе не будуть обкрадати. Якщо ти залишиш твій телефон десь, і просто байдужо кудись уйдеш, а потім згадаєш і злякаєшся, прийми віру свою і скажи, вірою, мій телефон там залишиться, тому що його оберігає Господь, його ніхто не украде, тому що я добросовісно жертвую на тіло Боже в церкві, і я є благословений, і ти прийдеш, і твій телефон буде знайдений. Я один раз на роботі, в мене кольцо таке, воно не дуже крепко дороге, але воно гарне і добре, бо мені жінка його подарила в день, коли ми вінчалися. Положив в Макдональдсі на на синк, як воно, умивальнику. І я пішов, я сів в машину, і я поїхав. Я приїхав на роботу, я попрацював, я їхав додому, знімав перчатки, і дивлюся, в мене нема кольця. І я подумав, вау, де то да. Перше, що скажу жінці, друге, ну, втрата. Знаєте, я думаю, так і бить, вже пройшло 8 годин з того часу. Вертаюся додому, приходжу туди, бачу, немає. Я зайшов, кажу, ну, до тих, що там продають, кажу, я був в такій-такій годині, і я залишив своє кольцо. Кажу, о, да, окей, воно тут, на, більш не забувай. Ви знаєте, це чудо. В такому районі, де я працював, це є велике чудо. Провірте Господа. Благословіть його сьогодні. Дайте більше, як ви думали, як ви наготовили вдома. Сьогодні нехай буде хліб у Дому Божому. Ми будемо співати «О благодать». Oh,
Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні день П'ятидесятниці, і як вітати, ще не так не придумали, як вітати з Днем П'ятидесятниці. На Різдво, кажуть, Христос народився, на Пасху Христос воскрес, а на День П'ятидесятниці хай кожен придумає, як краще привітати один одного. Але це є велике свято. Знаєте, ще його називають Трійця, тому що в День П'ятидесятниці в Єрусалимі проявилася третя особа Святої Трійці. Дух Святий зійшов на церкву. Слава Господу! Народилася церква, вона почала, можна сказати, з першого дня свого існування, вона почала серйозно
іти вперед, наступати на всяку ворожу силу, ламати всі твердині диявола. 3000 людей покаялись, потім більше, і так, що вже потім ніхто їх не рахував, тому що вже неможливо було порахувати, стільки Господь прикладав людей до церкви, стільки було спасених людей. Хвала Ісусу! І ця праця продовжується сьогодні на цій землі, і нас сьогодні Господь сильно запрошує до приєднатися до цієї торжественної праці, переможної, яка руйнує твердині ворога. Знаєте, це подібно до того, день П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий, це подібно до того, як Господь створив Адама. Бог створив людину, і вона лежала красива, прекрасна, створена, просто з пороху Господь взяв і таке найкраще творіння, венець свого творіння він зробив по образу і подобу самого себе. Але це була просто людина, лежало тіло, красиве, прекрасне тіло, лежало, але воно було бездиханне. І прийшов день, коли Господь вдихнув, прийшов час, коли він вдихнув і став Адам живою душею. Він став і почав ходити, почав говорити, почав прославляти Господа. В день П'ятидесятниці було щось подібне, 3,5 роки. 3 роки Ісус будував церкву. Вона була як тіло, і в день П'ятидесятниці вона була готова, прекрасно зібрана, 120 учнів. І тут сходить Дух Святий, і церква стала душею живою, вона стала і пішла прославляти Господа. Чомусь так співпало, Господь так все організував, що воно співпало з єврейським святом, яке називалось Шавуот. Це було свято, коли на 50-й день після виходу з Єгипту Господь дав Ізраїлю закон, дарував їм Тору. І так євреї називають це день подарування Тори. І для них це є глибоке таке свято, таке не те, що символічне, а таке життєво важливе, що коли вони отримали закон Божий, вони отримали напрямок до життя, до благословіння. Вони отримали заповіді, якими б вони жили і спаслись від смерті, заповіді, якими вони б перемагали зло, які продовжили б їхні дні, дарував би мир і благословіння їм, і їхнім дітям, і їхнім внукам. І вони говорили, що заповідь – це наш направляючий, це той, хто нас веде. Той дороговказ, це той, хто нас так би взяв за руку і веде туди, куди ми не знаємо, але знає він, веде через темряву. І Дух Святий – це є самий найкращий провідник у духовному світі. У світі, який лежить у злі, який повний пасток, який повний беззаконня, який повний всякої нечисті. Він проводить нас через це, щоб ми пройшли неушкодженими, чистими, і щоб ми перемогли. Слава Господу! Знаєте, День П'ятидесятниці – це є день народження церкви. Слава Господу! З днем народження церкви Ісуса Христа! Усе, напевно, вже скоро буде 2000-й день народження церкви. Поки що ще цей час не настав, але скоро він прийде. Можливо, в той час прийде Господь. Коли це станеться? Ми не знаємо ні дня, ні часу, але він прийде, і церква буде забрана. Слава Господу! І поки цей час не настав, поки ми живі, поки ми ходимо, поки ми дихаємо, хай буде це все для слави Божої, щоб і справити те, що можливо, і справити, щоб зробити те, що можливо зробити. Хай Бог благословить кожного. Дух Святий, коли прийшов, одна з його функцій, з його благословінь, що він прийшов нам дати, дати нам єдність, міцну єдність. Коли учні були зібрані, 120 чоловік, вони були зібрані вкупі, як колись Михайло Герасимчук підкреслив, в одному акорді. Мені дуже це сподобалось. Це написано в англійській Біблії. Так, брат Михайло? Так. І, ви знаєте, в одному акорді вони були в гармонії. Їхні душі, їхній розум, їхні, можна сказати, всі погляди були в одному. Вони не були розділені. Вони не мали кожен свою позицію чи опозицію. Там було все в одному акорді. Знаєте, Господь закликає нас, співайте для Господа пісню нову. Чи не це не той самий акорд, з якого треба починати? Співати пісню нову. Чи наше життя не є пісня? Хай Бог поможе нам бути всім разом. В одному дусі, в одній душі. І коли вони були разом зібрані, зійшов Дух Святий. Він завжди сходить там, де є душа в душу, там, де є одна ціль, де є один напрямок, є одні бажання, він туди сходить і благословляє. І він зробив міцне з'єднання не тільки їх один з одним, але і з небесами. Це було таке поєднання земного з небесним, що називається церквою Ісуса Христа. Бог дає сильну єдність і міцність нам. Ви знаєте, як цемент, коли при будівництві. Одного разу в Росії, це було років 17 назад, чи може більше,
є таке містечко, я забув, чи на Сахаліні, чи десь на Далекому Сході, воно було повністю зруйноване. Повністю були 5-поверхові будинки, магазини, школи. Воно зруйновано було на 90%. Просто жахливі руїни були. Як? Вуглегорськ. Дякую. І коли ходили комісії, різні провірки, один чоловік, якийсь інспектор, взяв кусок бетону і показував, і ламав його руками. Той розчин, яким була з'єднана цегла, вона просто була як порох. Там майже не було цементу, його просто весь вкрали. Списали, що він, написали, що є, але його там не було. Не було тої міцності, не було того зв'язку. І коли прийшов землетрус, воно просто розсипалося. Всі ці будови, вони розсипали через велику корупцію. Бог дає нам сильну єдність один з одним і разом із ним. Щоб коли прийдуть бурі, прийдуть трудності, гоніння, випробування, щоб ми вистояли і були міцні один з одним і з самим Господом. Наша молитва, яку ми будемо закінчувати це служіння, всі служіння, які ми закінчимо, пам'ятаєте молитву? Благодать? Ми не закінчуємо ще служіння, не подумайте. Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, і що? Єдність Святого Духа. Це є та, яка робить нас міцними, будучи близько один з одним із самими небесами. Вона робить церкву як моноліт із небом і один із одним. Також Дух Святий прийшов дати нам сміливість. Таку неземну сміливість, не фанатичну, безумну, яку сьогодні мають самовбивці, яку сьогодні мають терористи, які йдуть на смерть, а таку, що ми не боїмося смерті, щоб ми не мали страху перед смертю. Ви знаєте, смерть, вона як страшний терорист. Вона говорить до нас, одного дня тебе не стане, одного дня ти щезнеш. Знаєте, ми можемо сміло їй відповісти і сказати, смерть, одного дня тебе не стане, одного дня ти щезнеш, і тебе більше не буде, і ніхто згадувати, і страху про тебе не буде. А сьогодні ми, просто очікуючи цього моменту, ми можемо сміливо дивитись вперед і казати, Господь, ти є наше життя, ти є наше воскресіння, слава Господу. Проповідь Петра, це була символічна, ви знаєте, чому Господь іменно його вибрав? Чому він вибрав іменно Петра? Да, це була гаряча особистість. Це була така, можна сказати, він не боявся нічого нового. Він не боявся людей, але був момент, коли він боявся смерті. І його проповідь була, можна сказати, реабілітацією. Була, можна сказати, його обновленням і показом того, що Бог відновлює, піднімає упавшого. Він сильно впав і гірко плакав. Він зрікся Ісуса. Він боявся простих людей, він боявся смерті, він боявся римських воїнів, він боявся, що його схоплять разом з Христом, він вже втомився був. Він, бачивши ці всі речі, він був розчарований. Але в день П'ятидесятниці, коли його наповнив Дух Святий, великою силою він вийшов і проповідував, не боячись ні смерті, ні римських воїнів, ні фарисейської адміністрації, він нікого не боявся, тому що він був повний Духа Святого, і він готовий був померти на тому місці, і він би посміхався. Степан, діякон, був повний Духа Святого. Він ходив в своєму житті і був наповнений Духом Святим, і коли прийшла смерть, від його же побратимів, від його представників його народу. Вони його побивали каміннями, а він бачив відкрите небо. І він благословляв. Для нього смерть перестала існувати, тому що Ісус для нього був життям. Знаєте, Господь нам дав велике благословіння мати Дух Святий, бути введеними Духом Святим. І Біблія нам говорить, що де Дух Господній, там є свобода. Свобода від сумнівів, свобода від страху, свобода від емоцій людських, від жадності, від злоби, від заздрості. Він прийшов для того, щоб нас від цього звільнити. Ми співали такий псалом, прекрасний псалом. Хай твій вогонь на початку все спалить, що для тебе зайве. Ви знаєте, про що ми співали? Якщо ми говоримо, що пісні – це наші молитви, якщо пісня може бути нашою молитвою, ми такі призиваємо речі в своє життя. Він казав, Іван Хреститель казав, він буде хрестити вас Духом Святим і чим? Вогнем. Ви знаєте, ми всі любимо хрещення Духом Святим, наповнення Духом Святим, пророцтва, ми хочемо бачити дії Святого Духа, як спасаються люди, як звільняються від демонів люди, як ісцеляються, но очищаючий вогонь, який ми призивали сьогодні зранку. Хто співав цю пісню, запам'ятайте, ви накликали на себе Божу роботу. Ми накликали на себе Божу працю. Ми запросили Його зробити нас
забрати все зайве. Це серйозно, очистити. Є такі речі, які тільки вогнем очищаються. Наприклад, бактерії, бацили на сході в той час, коли щось нечисте було, якісь інфекції, їх придавали просто вогню. Речі непотрібні, які були заражені, їх придавали вогню. Ми сьогодні зробили цей заклик. Ми зробили на себе запрошення Господа. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе за. Як пастор нагадує, золото, воно, ми золото. Ми один одному кажемо золото, рідним кажемо золото, ти наше. І Господь нам каже, золото, ви наше, ти моє. До церкви він каже, я тебе очищу, я тебе переплавлю. Я тебе зроблю ще кращим. Якщо ми це робимо, Господь буде це робити. Скажемо ми на це амінь. Скажемо ми, роби це, Господи, з нами. Приходь в наше життя, очищуй нас, очищуй наші душі, наше явне і тайне, відкривай і очищай. Якщо ми на це говоримо амінь, він буде це робити. Він буде це. Тільки хай на другий день чи на третій, коли він почне це робити, ми не будемо казати, Господь, стоп, зупинися. Якщо ми лягли на жертівник, якщо ми вийшли на цей шлях, давайте скажемо, Господь, продовжуй з нами цю роботу. Дух Святий прийшов дати нам мудрість, очі просвітити наші, очі наш в голові. Знаєте, Еклезіаст каже, у мудрого очі де? В голові. В голові. Всередині є очі духовні, і вони мають бути завжди відкриті, щоб бачити. Бачити духовні речі. Знаєте, Самсон, це був чоловік, який мав духовні очі, але він їх закрив. Він їх закрив в своєму житті. Він просто захопився багатьма речами. Він дивився то на труп лева, в якому був мід, то на жінок чужих дивився, то ще на щось. Він дивився, дивився і в результаті втратив свої очі фізичні. І Господь допустив це. Для чого? Щоб відкрилися очі духовні. І прийшов час, в нього відкрились духовні очі. І він зруйнував язичницький храм. Він, можна сказати, відомстив своїм ворогам. Наша задача не мстити, а привести їх до спасіння, привести їх до Господа. Ви знаєте, він 3000 людей погубив, а в день П'ятидесятниці 3000 людей спаслося. Слава Господу! Тому гіркі уроки були в Самсона, але вони повчальні. Хай для нас він буде просто прикладом, буде для нас, якби вчителем своїх помилок, а не наших. Не будемо втрачати те, що дарував нам Господь. Хай Господу буде слава. Амінь. Yeah.
Слава Богу, брати і сестри, в такий святковий, я би навіть сказав би, урочистий час сьогодні. Хотілося б, щоб не тільки ми говорили про це, щоб не тільки ми згадували, хотілося б, щоб ми пережили присутність Духа Святого, Його прикосновення, Його тач у нашому житті сьогодні. Ми зараз будемо співати цю пісню, і багато із вас, ви знаєте цю пісню, ми вже її співали багато раз. Завжди на день святкування церкви, на день злиття Духа Святого на землю ми цю пісню співаємо. Дух Святой, прикоснись ко мне. Хотів би, щоб наші серця були відкриті. Хотів би, щоб ми дозволили Духу Святому сьогодні доторкнутися нас. Щоб, може, якщо ми прийшли і просто подивитися, що сьогодні станеться, я вам скажу, сьогодні буде Господь діяти на цьому місці в великій силі. Особливо благословить тих людей, чиї серця будуть відкриті. Сьогодні Господь буде зціляти. Сьогодні Господь буде хрестити Духом Святим. Сьогодні Господь буде обновляти. І ти сьогодні не підеш з цього місця одинаковим. Тебе Господь доторкнеться. І Він знає, яким каналом це зробити. Давайте ми всі станемо на ноги зараз. І будемо всі разом співати цю пісню. Дух Святой, прикоснись ко мне. Дух Святой, прикоснись ко мне своим теплом. Дух Святой, озари мой разум своим лучом. Наполняй мое сердце Божьей добротой. Дай напиться мне твоей воды живой. Аллилуйя. Співай аллилуйя. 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 Слава, слава тебе. Слава, слава тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава, слава тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава тебе, слава тебе, мой Бог. Дух Святой, изливай на мир свою любовь, Дух Святой, открывай значение твоих слов, поднимай нас на крыльях Божьих к небесам, Дух Святой, как ты нужен. Слава тебе, слава тебе.
тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава, слава тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава, слава тебе, мой Бог, за Дух Святой. Слава тебе, слава тебе. Твоя стоїть перед лицем Твоїм зараз цей час. Ми величаємо і славимо Тебе. Ми приносимо Тобі хвалу із уст наших. Слава, хвала, подяка Тобі за Дух Святий, який післав Ти на землю, за Дух Святий, який Ти дав нам, що є сила сьогодні, яка збудовує нас, яка допомагає нам кожного дня в нашому житті, яка приносить нам ісцілення. Слава Тобі! Слава Тобі за цей великий подарок, який не заслужили ми, але Ти дарував нам по великій милості Твоїй. Слава Тобі! Слава Тобі, що Ти не залишив нас сиротами! Слава Тобі, що ми є не одні,
але ми маємо Духа Святого на цій землі, який допомагає нам. Слава, слава, алілуя тобі! Алілуя, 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 слава тобі! Достойний, достойний ти слави наш Бог! Алілуя! Нехай сьогодні пройдеться сила Духа Святого і заглянемо в кожне серце, доторкнеться кожної душі. О, Ісус, я дякую тобі за ісцілення, яке ти сьогодні будеш робити на цьому місці. Я дякую тобі за те, що ти сьогодні будеш хрестити людей Духом Святим. Я дякую тобі, що ти будеш обновляти людей, що ти будеш запалювати людей огнем, що ти будеш давати церкві твоїй силу у цей день сьогодні. Я дякую тобі, я дякую тобі, алілуя, алілуя, алілуя. Я дякую тобі, що ти будеш використовувати сьогодні твоїх слугів, через яких ти будеш діяти сьогодні. Слава тобі, алілуя тобі, що ти напоїш, Господі, сьогодні кожне заздуще серце, що ти сьогодні задовільниш оцю жажду, а в когось ти запалиш цю жажду, а на когось йде силою огню свого, а когось ти сьогодні простиш і помилуєш, а когось ти сьогодні приведеш у стан віри, яка буде просто передвігати гори. Слава тобі, хвала тобі, о, хвала тобі, хвала тобі. Благослови, Ісус, Духом Святим сьогодні наповни кожне серце. В твоїй присутності ми стоїмо. Тебе ми славимо і величаємо. Великий Бог, алілуя, алілуя. Амінь. Ви можете сідати. Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні не маленьке свято, не маленьке свято. Сьогодні велике свято. І якщо ви і з самого початку дивилися, слідкували за служінням, то Дух Святий приготовив сьогодні уже ґрунт. І Він хоче сьогодні нам щось сказати. Він сьогодні хоче до нас промовити слово віри, яке розпочне нас всередині працю. Алілуя! Алілуя! Я хочу зразу йти в Слово Боже. Exodus chapter 13. Going to read from verse 17. Ми будемо читати книгу Вихід, 13 розділ, 17 вірша. Вихід 13:17. When Pharaoh let the people go, God did not lead them on a road through the Philistine country, though that was shorter. For God said, if they face war, they might change their mind and return to Egypt. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі Филистимської, хоч була близька вона. Бо Бог сказав, щоб не пожалкував той народ, коли він побачить війну, і не вернувся до Єгипту. And 18 says, so God led the people around the desert road toward the Red Sea, and the Israelites went up out of Egypt ready for battle. І 18 вірш. І повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря, і вийшли Ізраїлеві сини з єгипетського краю озброєні. And verse 21, by day the Lord went ahead of them in a pillar of cloud to guide them on their way, and by night a pillar of fire to give them light, so they could travel by day or night. А Господь, і 21 вірш, а Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. And the 22nd will read, neither the pillar of cloud by day nor the pillar of fire by night left its place in front of the people. 22 вірш. Не відступав у день стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу. I want to talk today to you about the place of inheritance. Я сьогодні хочу говорити на тему місце спадку.
See, God promised Abraham that he will inherit the land. Бог пообіцяв Аврааму, що він унаслідує землю. In Hebrews chapter 11 verse 18 says, by faith Abraham, when called to go out to a place he would later receive as inheritance. І в Євреям 11 розділ 18 віршом сказано, що вірою Авраам, він, як би сказати, успадкував те місце. He obeyed God and went on a journey. І він, як би сказати, повіривши Богу, він пішов дорогою. I want to take you back to verse 17 when Pharaoh finally let the Israelites go. Я хочу вас звернути вашу увагу на 17-й вірш, коли фараон в кінці кінців приймає рішення, щоб відпустити цей народ. God did not lead them through a shorter way lest they will change their minds seeing war. Бог не повів їх короткою дорогою, щоб вони не поміняли своєї думки, коли побачать війну. But God led them on the winding way of the desert. Але Бог повів їх так званою окружною дорогою, написано пустинею. See, God does not want you to go back to Egypt. Бог не хотів, щоб вони верталися в Єгипет. He delivered us from bondage of sin. Бог не хоче, щоб ми верталися з Єгипту. Він звільнив нас із кайданів, із путів гріха. He delivered us from the devil in this place, the Pharaoh. Він звільнив нас від диявола у цьому місці, він звільнив їх від фараона. See, 2000 years ago our Moses came. І 2000 років назад our Moses came. Наш Мойсей прийшов. His name is Jesus. Його звали Ісус. And he stood before the Pharaoh. І він стояв перед фараоном. He stood before the devil and he said, "Let my people go." Він став перед дияволом і він сказав: "Відпусти народ мій." And the devil let us go. І диявол відпустив нас. And the evidence of that is that you and I are here today. І доказом цього це те, що ти і я, ми знаходимося на цьому місці. But once he freed you from the devil, he does not want you to go back to him. Але коли він зробив так, що він вирвав тебе від диявола, він не хоче, щоб ти повертався до диявола. So God sent his people in a desert place. І тому Бог послав своїх людей через пустиню. And then he sent his pillar of cloud and pillar of fire with them. І також послав їм огняний стовп і хмарний стовп, щоб вони ними керували. So he would be in front of them. Щоб він був постійно перед ними спереді. And people of God would follow him. І люди Божі, вони слідували за цим. In the verse 18 in the King James version it is written that an Israelites came out and went on harnessed. І в 18-му вірші написано, що вони пішли цією дорогою. And they went unharnessed, disciplined in one rank, like Bible says, ready for a battle. Вони пішли, написано, як би сказати так, дисципліновано. Вони були з'єднані, тобто думка в тому, що вони ніби були готові вже до війни. God is a God of order. Бог є Богом порядку. And he is a God of logic. І він є Богом логіки. God did not create trees before he created the land. Бог не створив дерева перед тим, як він створив землю. But God created the earth and then the trees to feed from the earth. Спочатку була створена земля, а потім були дерева, що вони могли рости з землі. God did not lead his people out in the desert and say go wherever you want. Бог не вивів своїх людей з Єгипту і не сказав: "Тепер куди хочете, туди можете йти". But he said he's taking them to the land of inheritance. Але Бог їм сказав: "Я веду вас в обітований край". And when they were going to into this promised land. І коли вони мали війти в цю обітовану землю. Many of us Christians. Багато з нас християн. Believe that the promised land is heaven. Віримо, що обітована земля – це небеса. And we sing a lot of songs that God is leading us to the land of promised land. І ми багато пісень співаємо про те, що Бог нас веде в обітовану землю. But if you logically read the Bible, але якщо ми будемо читати Біблію логічно, promised land is not heaven. Обітована земля – це не небеса. Because there will be no more sin in heaven. Тому що на небі не буде більше гріха. The promised land is a blessing for the people of Israel. Обітована земля – це благословіння для людей Божих.
The promised land is a place of inheritance where the Israelites will inherit the riches of the land. Обітована земля – це є місце, де вибрані Богом люди, вони пожнуть благословення того краю. After long suffering with the in Egypt. Після довгого тривалого страждання в Єгипті. It will be a place where they will reap the best of the crops of the earth. Це буде місце, де вони пожнуть з найкращих плодів тієї землі. People, our church is on the way to the promised land right now. Наша церква знаходиться по дорозі в обітовану землю зараз. And many people already there. І багато людей вони вже там. But many people are still in the wilderness. Але багато людей ще зараз знаходяться в пустині. And today I want to talk to you about the place of inheritance. І сьогодні я хочу говорити на те, що таке обітована земля. I want you to open your Bibles to the book of Ephesians. Відкрийте, будь ласка, Послання до Ефесян. And we're going to read from chapter 1 and we going to read verse 18. Будемо читати з першого розділу 18-го вірша. Paul says, Павло каже, I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people. 18-й вірш. Я Павло каже, я молюся, щоб просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих. And his incomparably great power for us who believe. І яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо. That power is the same as the mighty strength he exerted when he raised Christ from the dead and seated him at the right hand in heavenly realms. За виявленням потужної сили його, яку виявив він у Христі, воскресивши із мертвих його і посадивши на небі праворуч себе. Dear people, I want to share with you today what God had put on my heart. Я сьогодні хочу поділитися тим, що Бог поклав мені на серце. I don't want to share with you what I think. Я не хочу поділитися з вами тим, що я думаю. But I want to tell you what the word of God says. Але я хочу вам говорити те, що написано в Слові Божому. Paul prays for the people in Ephesus. Павло звершає молитву за людей в Ефесі. He says, I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope of which he had called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people. Павло каже, я молюся, щоб Бог просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає, який багатий його славний спадок у святих. And then he speaks about this inheritance is the power that will be given to his people. І потім він говорить про цей спадок, що цей спадок це є сила, яка буде дана для його людей. In other words, he is reminding us that there are promises of God which are our, we are supposed to inherit. Іншими словами, він нагадує, що є обітниці від Бога, які ми повинні успадкувати. Paul says that there is power that will be given to his holy people. Павло згадує про силу, яка буде дана для його святих людей, для святих. And that power is not just simple ordinary power. І ця сила, про яку Павло пише, це не є якась проста, звичайна сила. That power is the strength that raised Jesus Christ from the dead. Він згадує про це як про силу, яка воскресила Ісуса Христа з мертвих. Hallelujah. Алілуя. Church, today God had promised to give you power. Церква, Бог сьогодні обіцяє для тебе силу. Jesus said, Ісус сказав, you will receive power. Ви отримаєте силу. When the Holy Spirit will come upon you. Коли Дух Святий зійде на вас. And you will become my witnesses. І ви будете моїми свідками. Hallelujah. Алілуя. Praise the Lord for the power. Слава Богу за цю силу. But it seems like the church had came out of Egypt and came in and received a little bit of power speaking in tongues. Але здається, що церква,
яка вийшла із Єгипту, яка отримала цю силу, але здається, що вона отримала дуже мало цієї сили, просто тільки говоріння на інших мовах. And it seems like we are still in the wilderness, and I want to talk to you about the pillar of cloud and the pillar of fire. І нам здається, що ми ще ніби в пустині, і я хочу говорити про цей огняний стовп і хмараний стовп. Person, listen. Але я хочу, щоб ви почули. When God saved you, коли Бог спас тебе, He saved you by grace. Він спас тебе благодаттю. Through your faith. Через твою віру. You believed the message of gospel. Ти повірив у послання Євангелії. And that's you received salvation. І таким чином ти отримав спасіння. You came out of Egypt. Таким чином ти вийшов з Єгипту. And now you are on the way to the promised land. А тепер ти знаходишся по дорозі до обітованої землі. Listen very carefully. І тепер уважно послухай. And recognize the work of the Holy Spirit. Я хочу, щоб ти зараз почув і зрозумів слово, яке буде зараз говорити Дух Святий. When you accepted Christ. Коли ти прийняв Христа. When you started to walk with Christ. Коли ти почав ходження з Христом, своє ходження. God had taken special care of you. Бог, як би сказати, взяв тебе в особливе об'яття. And when you had doubts. І коли ти дозволяєш. When you had doubts, а коли ти маєш сумнів, he sends special people in your life, то він посилає особливих людей в твоє життя, that kind of rally you up, які, можна сказати так, щось роблять з тобою, and they build up your faith. І вони так, цим вони збудовують твою віру. And you look like you are not alone. І ти відчуваєш, що ти вже не один. You see that there is a cloud over you. І ти відчуваєш, тоді ти починаєш розуміти, що ось біля тебе ось цей огняний стовп. And you feel like God is with you. І ти відчуваєш тоді, оце зі мною Бог. And you come to the Red Sea. І ти приходиш до Червоного моря. And the problem is so big. І тобі здається, що проблема така велика. And you're thinking to go back to Egypt. І тебе зразу появляються думки повернутися в Єгипет. But all of a sudden you come to church service. Але раптово ти приходиш на церковне зібрання. And God sends a preacher who will deliver a message of faith. І Бог посилає проповідника, і проповідник виголошує проповідь віри. And he will push you into that Red Sea. І проповідник ніби цією проповіддю штовхає тебе, і ти йдеш через Червоне море. And you don't even notice the sea parts in front of you. І ти навіть не усвідомлюєш, як це стається, і Червоне море починає розходитися. And you walk further. І ти далі стаєш і йдеш по Червоному. And you become thirsty. І тобі стає, ти вже хочеш пити, спраглий. And all of a sudden God sends somebody in your life who encourages you. І раптово Бог посилає когось у твоє життя, який підбадьорює тебе. And he gives you a drink of water. І він дає тобі, щоб ти напився. Oh, hallelujah. Hallelujah. And you don't know how to make food by yourself yet. І ти не знаєш, де взяти їжу, як самому приготувати їжу. And God is sending sermons into your life. І Бог посилає проповіді в твоє життя. And you hear the word of God and you eat that manna. І ти чуєш слово Боже, і ти починаєш їсти цю манну. My friend, you are not in the promised land yet. Дорогий друже, ти ще не увійшов в обітовану землю. The promised land is when you become one with God. Обітована земля – це коли ти стаєш одним із Богом. The promised land is when you have faith of God. Обітована земля – це коли ти маєш віру Божу. When you saw that the Red Sea parted for you before. Коли ти бачив в минулому, як Червоне море розійшлося посередині. You come again to the same problem. You don't cry, you don't panic, but you have faith in God and you go and it departs from you again. І ти знову приходиш до тієї самої проблеми. І ти вже не плачеш і не переживаєш, але ти починаєш вірити і виходити з цієї ситуації. That is the place of inheritance that God is calling us to be. І це є місце обітованої землі, про яке Бог говорить нам, щоб ми дійшли до нього. God wants his church to be victorious. Бог бажає, щоб його церква вона була переможною. God wants his church to be glorious. Бог бажає, щоб його церква була славною. God said that the gates of hell will not overcome the church. Бог сказав, що ворота пекельні не здолають його церкву. For he himself is leading the church. Тому що він сам направляє свою церкву.
God wants you to come to a place of inheritance. І Бог хоче, щоб ти увійшов у це місце обітованої землі. And in that place of inheritance. І щоб в тому місці обітованої землі reap the blessings. Щоб ти пожав благословіння. The promises of God. Тобто обітниці Божі. There's many promises of God. Є багато обітниць Божих. One of the promises of God are written in Isaiah chapter 53. І одна із обітниць Божих, про які ми читаємо в Слові Божому, Ісаїї 53 розділ. We are healed through the stripes of Jesus Christ. І ми є зцілені ранами Ісуса Христа. And Peter says that we were healed. І Петро пише, що ми були зцілені. That means that it is already done, it is already completed. Це значить, що воно вже було зроблено, воно завершено. All you have to do is take that promise. І все, що тобі залишилося зробити, це взяти це обітування. People in the desert wandered around 40 years. Люди в пустині, вони блукали по ній 40 років. Those who came out of Egypt 20 years old and older. Ті, хто вийшов із Єгипту, яким були 20 років і старше, never inherited the place of inheritance. Вони ніколи не увійшли, вони ніколи не унаслідували обітованої землі. But there was two people. Але було тільки двоє людей. Caleb and Joshua. Халев і Ісус Навин. That went into the promised land. Які увійшли в обітовану землю. For when they were sent out to spy out the promised land. Тому що коли їх послали як шпигунів довідатися про обітану землю. They brought back report of faith. Вони принесли назад повідомлення або рапорт віри. When all the other were filled with unbelief. Коли всі інші були сповнені невірства. They died in the wilderness. Вони померли у пустині. But those who had faith. Але ті, хто мали віру, they lived to go into the place of inheritance. Вони змогли увійти, вони дожили і увійшли в обітовану землю. I don't want to say anything negative right now, for we're going to speak about faith. Я не хочу нічого негативного зараз говорити, коли говоришся про віру. But it's very sad. Але це дуже сумно. Many people are Christian for all of their lifetime. Багато людей, вони являються християнами все своє життя. And they never use the promises that Jesus promised us. І вони ніколи не використовують не ті обітниці, які Ісус залишив для нас. And they only for one reason. І це все стається по одній причині. Because they don't believe it that God could do it for them. Вони не вірять, що Бог може зробити це в їхньому житті. They see and they see these Calebs and they see Joshuas. Вони бачать навколо себе, так, біля них є Ісус Навини, біля них є Халеви. And they look at them and say, yeah, it can happen for them, but never for me. Ці люди, ці християни говорять, воно може для них статися, але воно для мене не може статися. I want to tell you today. Але сьогодні я хочу сказати. Jesus said, these signs will follow those who believe. Ісус сказав, ось такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто увірує. The only difference of you receiving and not receiving is that you need to believe to receive. Єдина різниця між тими, хто приймає і не приймає, це полягає в тому, чи ти будеш вірувати. And believe in what God says, not what your eyes see, not what the doctor says, not what everybody else is saying. І вірувати означає вірувати тому, що Бог говорить. Вірувати не тому, що бачать твої очі, вірувати не тому, що люди, можливо, навколо тебе говорять. Throughout the Bible we see promises of God that God does not want his people to be sick, he wants them to be well. Ми по всій Біблії бачимо обітниці Божі, де Бог говорить, що Бог бажає, щоб його люди не були хворими, а що були? God does not want anybody to be poor, but for all to prosper. Бог не бажає, щоб хто-небудь із його людей був бідний, але щоб всі люди були процвітаючими. For he said, I said a promise to us that he would make us lend money and not to borrow. Тому що ми бачимо його обітниці, де він каже, що він зробить так, що ми будемо позичати для інших, а в інших в борги не будемо брати. He promised us to satisfy all of our needs. Він дає обітниці, що він задовільнить всі наші потреби. Do you believe it? Чи ти віруєш в це? Do you believe that God can satisfy all of your needs? Чи ти віруєш в те, що Бог може задовільнити усі твої потреби?
I want to hear yes or no. Я хочу, щоб ти зараз конкретно відповів так або ні. Скажіть, віримо? Віримо? Слава Богу. Hallelujah. Praise the Lord. Слава Богу. Then you are saved today, because if you believe that God can satisfy all your needs, that means you believe that God has forgiven all of your sins. Якщо ти віриш, що Бог може задовольнити всі твої потреби, ти значить, це значить віру, ти вже повірив Богові, що ти є спасенний. God said, I will make you head and not the tail. Бог сказав: "Я зроблю тебе головою, а не хвостом". Later on in first chapter of Ephesians says that he will give his people authority here on earth. 18-му вірші далі написано, що він дасть владу людям тут на землі. And that authority comes with the power of the Holy Spirit that you receive. І ця влада приходить через Духа Святого, якого ти отримав. Hallelujah. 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 And that authority and that power. І та влада, ця сила can give you strength to believe God. Дати тобі силу, щоб ти вірував Богові. For anything. Вірував Богові про те, що будь-що може статися в твоєму житті. And in Mark, Jesus said to his people, if you say to this mountain, move and be cast into the sea, and if you believe and not doubt in your heart, it shall happen to you. І в Марка написано, що Ісус сказав своїм учням, якщо ви будете вірувати і скажете цій горі, викиньте і кинься до моря, якщо будете вірувати, станеться так. Bible is teaching us to believe God and not to question him. І тому Біблія навчає нас, щоб ми вірували Богові і не ставили під сумнів його слово. To receive anything from God, one must believe. Для того, щоб хтось щось отримав, він повинен вірувати. And Holy Spirit gives us strength to believe. І Дух Святий дає нам силу, щоб ми вірували. And you received that Holy Spirit. І ти приймаєш Духа Святого. And you have that power to believe today. І для того, щоб мати цю силу вірувати сьогодні. And you have the ability today to walk in to the place of inheritance. І сьогодні ти будеш мати спосібність входити в місце обітованої землі. Алілуя. I'm going to preach longer, but I want us to stand up and pray right now. Я буду зараз продовжувати ще проповідь, але я хочу, щоб ви піднялися на ноги і ми звершимо коротку молитву. And after we pray, we're going to continue. І після цієї молитви я ще хочу продовжити. Hallelujah, Heavenly Father. Отче, you heard a testimony from the lips of these people in this place. Ти бажаєш, щоб були свідоцтва від цих людей серед цих людей. God, you heard the testimony from the lips of these people. Боже, ти чув свідоцтва із уст цих людей. When many of them said they believe. Коли багато з них говорили, що вони вірували. That you can satisfy all of their needs. Що ти можеш задовольнити всі потреби. By this they believe in their heart and they confess with their mouth that they believe that you are powerful, almighty God. Цим вони вірять в своєму серці і сповідують своїми устами, що ти є всесильний і всемогутній Бог. Hallelujah, we praise you and we honor you. Алілуя, ми прославляємо тебе, ми віддаємо всю честь тобі. For the works that you are about to do. За діла, які ти будеш робити. For the works that you are doing right now among these people. За діла, які ти зараз робиш у житті цих людей. For the miracles of healing. За чудеса ісцілення. For the miracles of being baptized into Holy Ghost. За чудеса хрещення Духом Святим. For setting people on fire. За те, що ти запалюєш людей. For changing lives. За те, що ти змінюєш людей. We believe all of your promises. Ми віримо всім твоїм обітницям. They belong to us. Які належать нам. Hallelujah, we give you glory and honor. І всю славу і честь ми віддаємо тобі, Господь. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, сідайте, будь ласка. Hallelujah, praise the Lord. Слава Богу. In order to receive something from God, you must believe. Для того, щоб щось отримати від Бога, ми повинні вірувати. God is a spirit. Бог є дух. And when he promised that he is here right now. Якщо він обіцяв, що він є тут серед нас зараз. There's no doubt in my mind. He is here right now. В моєму розумі немає ні грама сумніву, він є на цьому місці. Hallelujah. Hallelujah. Do you believe that God is here present with the power of Holy Ghost? Чи віриш ти, що Бог є присутній тут силою Духа Святого? Hallelujah. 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 Do you believe that he is healing you right now wherever you are? Чи ти віриш в те, що він ісцеляє тебе в тому, що тобі потрібно зараз. Do you believe that he is filling you with the Holy Ghost power wherever you are? Чи віриш ти, що він наповнює тебе силою Духа Святого? I believe it. Я вірю в це. I believe it. Я вірю в це.
God uses people. Бог використовує людей. To bring his blessing unto the church. Для того, щоб принести свої благословіння в церкву. You need to believe one thing. Але тобі треба вірити в одне. Without any doubt. І тобі треба вірити без грама сумніву. That all of these brothers, pastors and deacons that God appointed to be head of this church. Що всі ці брати, пастора, деякона, яких Бог назначив бути тут в церкві. He is the head over them. То він є головою над ними. And he uses them as instruments to bring deliverance to the people. І він використовує їх як інструменти для того, щоб принести звільнення для свого народу. I am just like you. Я є такий самий, як ви. But I prayed this morning, I said, God, I allow you to use my hands today. Але я молився сьогодні зранку, я говорив, Господи, я дозволяю тобі, щоб ти використовував мої руки. As a channel of delivering your power to heal people. Щоб ці руки були каналом поширення твого благословення для того, щоб твоє ісцілення прийшло до людей. And with great faith I have taken that authority. І з великою вірою я прийняв цю владу. That God is going to use my hands today. Що Бог сьогодні буде використовувати мої руки. To bring the power of healing for the sick people. Для того, щоб Бог міг поздати силу ісцілення для хворих. God is going to use the hands of these pastors today. Бог також буде використовувати руки служителів сьогодні. As a channel to bring power of God. Як канал, через який буде передаватися сила Божа. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Слава Богу. We need to learn how to use our faith in order to receive something from God. Для того, щоб отримати щось від Бога, ми повинні навчитися, як використовувати нашу віру. At one meeting I prayed for one sick person. На одному служінні я молився за одного хворого. And as the prayer was going on, the brother told me he has all the faith in the world to be healed. І коли молитва ця йшла, цей брат, він мені сказав, що він має віру в цілу, велику віру для того, щоб отримати любе зцілення. And I didn't know what was happening, how come he wasn't being healed. Але я не знав, що стається, тому що він як би не отримував зцілення. And after that prayer I was thinking about it. І після цієї молитви я почав думати. That faith without action is dead. Що віра без діл є мертвою. There must be some kind of action that brings the faith alive. Повинна бути якась дія, яка приводить віру до життя, стає, що віра стає живою. There must come a point in our faith when we believe God, that it's gonna happen right now. Ми настає такий момент в нашій вірі, коли ми повинні просто повірити, що воно іменно зараз станеться. On the account of woman who was struggling with bleeding for 12 years. Приклад цієї жінки, яка страдала кровотечею 12 років. She believed when she gets to Jesus and she touches a little bit of the garments that he was wearing. Вона повірила, що якщо вона добереться до нього і торкнеться бодай край його одежі, she will be healed at that moment. То вона в той момент отримає зцілення. She did that and the power of God came up on her and healed her. Вона це зробила, і сила Божа зійшла на неї, і вона отримала зцілення. This was the act that moved God. І це була дія, яка, як би сказати, тронула Бога. Jesus turned around and said, "Woman, your faith has saved you." Ісус повертається до жінки і каже: "Жінка, віра тебе спасла." A centurion comes to Jesus. Сотник приходить до Ісуса. He says, "My servant is in pain, he is suffering." І він каже: "Мій слуга, він має біль, він страждає." And Jesus said, "Well, I'll go and heal him." Ісус каже: "Я піду і зцілю його." He said, "No, I am not worthy for you to come under my roof." А він каже: "Не достоїн я, щоб ти зайшов під мою кришу." But say only word. Але тільки скажи слово. And when Jesus spoke the word, Ісус сказав слово. It was according to the man's faith. І воно сталося згідно того чоловіка віри. We need to have a point in our life when we release, when we put our faith to action. Ми повинні мати такий момент, хвилину таку в нашому житті, коли ми дозволяємо, щоб наша віра перейшла в дію. When we believe that all of the promises of God, they belong to us. Коли ми починаємо вірити, що всі обітниці Божі, вони належать нам. We need to go take them and use them.
то ми повинні навчитися, як взяти їх і використовувати їх. And how do you do that? Як ти це робиш? You put your faith to work. Ти починаєш діяти своєю вірою. You may say, brother, I don't have faith. Ти можеш сказати, брат, в мене немає віри. Then you're not saved. То ти не є спасенний. Because we're saved by grace through faith. Бо ми спасені благодаттю через віру. Then you need some serious help. То тобі треба серйозна допомога. And we can pray for you that God would stir up your faith. І ми можемо молитися про те, щоб Бог якби зворушив тебе і зворушив твою віру, щоб тебе віра була. Because in the book of Romans chapter 12 verse 3. Тому що у Посланні Римлян 12:3. It is written. Написано. That God had given everyone a measure of faith. Що Бог дав кожному певну міру віри. And if he had given a measure of faith to every one of us, і якщо він дарує певну міру віри для кожного з нас, then he has already given us faith. То це означає, що він вже нам дав віру. And when Jesus said, if your faith will be as small as a mustard seed, can do great things. І Ісус сказав, що якщо ваша віра буде навіть маленькою, як гірчичне зерно, then the measure of faith that God had given you is enough to receive your salvation and enough to receive your miracle today. То міра віри, яку дає тобі Бог, вона є достатня для того, щоб отримати тобі цією вірою спасіння і цією вірою отримати зцілення. All you have to do is believe at this point of time when you will let your faith go to work for you. Все, що тобі потрібно, це в цей момент просто повірити, що твоя віра перейде в дію, і ти отримаєш зцілення. And that timing, і ось цей іменно момент, про який я говорю, момент часу, when you believe the Lord, коли ти просто віруєш Богу, that you will receive what you're asking for, що ти отримаєш від Бога те, що ти просиш, is the point of contact when your faith touches the faith of another and goes to God. Це є момент, коли твоя віра, вона торкається, ніби соприкасається з Богом. In the James chapter 5, в Посланні Якова, 5-му розділі, it is written, написано, if any of you are sick, якщо хто з вас хворий, they should call for the leaders of the church, хай покличуть старішин церкви, and they will come and they will anoint with oil, lay hands and pray for the sick person, і вони почнуть молитися за хворого, вони помажуть його оливою, and the prayer of faith will heal the person, і молитва віри ізцілить хворого, and if they committed sin, the sin will be forgiven, і якщо він звершив гріхи, його гріхи будуть прощеними. The point of releasing of your faith, the point of putting your faith to action is when you called, when you came forward and the pastors came to pray for you. Вся думка, як би сказати, вся ціль того, коли ти починаєш діяти своєю вірою, тобто це означає, коли ти виходиш наперед, ти починаєш молитися, пастор приходить, він молиться за тебе. When he lays his hand on you, when that hand touches your forehead. Коли руки служителя торкаються твоєї голови. When the anointing oil is touching your forehead. Коли олива, помазання прикасається до твого лоба, коли помазаний ти. Without any doubt in your heart. Без всякого маленького сумніву у своєму серці. Believe that you are healed. Повір, що ти є зцілений. And you are healed. І ти є зцілений. For by his stripes on the Calvary he took your sicknesses and your diseases. Тому що своїми ранами на Голгофському хресті він забрав твої хвороби. Peter said it's already done. І Петро каже, що воно вже це діло зроблено. You must take possession of the promise. І все, що тобі залишається, це, як би сказати, заволодіти цією обітницею. And the same thing when we pray for the baptism of the Holy Spirit. І так само, коли ми молимося за хрещення Духом Святим. In the book of Acts, в книзі Дії апостолів. When apostles laid their hands on people, they received Holy Spirit. Апостоли, коли вони молилися, коли вони возлагали руки, люди отримували Духа Святого. In the same way when you come to receive Holy Spirit today. Таким самим чином, коли ти сьогодні вийдеш і ти бажаєш отримати Духа Святого, хрещення Духом Святим. When the hand touches you. Коли руки служителя торкаються тебе. You believe in your heart. То ти просто повір у своєму серці.
серці. And you start praising God that you received. І ти починаєш прославляти Бога, що ти приймеш. Without any doubt and you shall have it. Без малесенької долі сумніву і так станеться. Hallelujah. Hallelujah. Do you believe in your heart? Чи ти віруєш в своєму серці? Can you say yes? Чи ти можеш сказати так, Hallelujah. Я вірую? Let us stand right now. Давайте зараз піднімемось на наші ноги. We're going to have a prayer of faith. We're going to practice our faith right now. Зараз ми будемо практикувати нашу віру, ми будемо молитися молитвою віри. Hallelujah. Hallelujah. I would like to invite all the people. Я хотів би запросити зараз тих людей, who want to receive the gift of the Holy Spirit. Які хочуть прийняти дар Духа Святого. Not only speaking in tongues, but to receive power. Не тільки говоріння на інших мовах, але щоб вони могли прийняти силу Духа Святого. I want you to come forward right now. Я хочу, щоб ви зараз ці люди вийшли наперед. Any of you who wants to receive the gift of the Holy Spirit with evidence of speaking in tongues. Кожен, хто хоче прийняти дар Духа Святого, першого знакою якого є говоріння на інших мовах. That you want to receive the power of the Holy Spirit. Якщо ти хочеш отримати силу Духа Святого. You come forward right now. Ти, я прошу тебе зараз вийти наперед. The promise of God is for you and your children. Бо ця обітниця від Бога, вона для вас і для ваших дітей. For he said, I will give you power. Бо він сказав, я дам тобі силу. I will give you power to live a Christian life. Щоб ти міг жити чистим християнським життям. This is your inheritance. This belongs to you. Це є ваше насліддя. Воно належить нам і нашим дітям. You need to take it by faith right now. Я хочу, щоб ти зараз вірою просто прийняв це. If there is any doubt in your mind right now. Якщо зараз в твоєму розумі є будь-який сумнів. If any doubt in your mind. Якщо зараз в тебе є будь-який сумнів. You say, Lord Jesus Christ, forgive me. То ти скажи, Господи Ісус Христос, прости мене. Forgive me of all of my sins. Прости мені всякий мій гріх. I believe that the blood you shed on the Calvary. Я вірю, що та кров, яку ти пролив на Голгофському хресті. Is washing my sin away right now. Вона зараз омиває всякий мій гріх. Believe in your heart, for God has forgiven you. Вірую в своєму серці, тому що Бог зробив це. For Bible says, whoever calls on the name of Jesus will be saved. Тому що в Біблії написано, кожен, хто призове Господнє ім'я, спасеться. And Jesus said, he who comes to me, I will never reject. І Ісус каже, того, хто приходить до мене, я ніколи не вижену. Hallelujah, that promise is for you today. І це є, алілуя, це є обітниці для вас. Church, raise your hands forward right now as a sign that you believe. Церква, я прошу, щоб ви зараз підняли руки в молитві, і це буде ознакою того, що ви віруєте. That you believe that God is baptizing these people with the Holy Spirit power. Ми віримо, що Бог своєю силою хрестить тих, хто вийшов наперед. And earnestly pray for these are your children. Це є обітниця для тебе і для твоїх дітей. Let us pray. Давайте будемо молитися. Santo kiraba da soto gloria arba da sibere clavin. Father God, in Jesus name, Lord. Your promise come alive right now. Your promise kiraba da santo. Kiraba da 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 da
Аллилуйя, Господь, наполни нам молодым Твоим помазанием, Господь, наполни Твоей силой, наполни Твоей силой, наполни Твоей силой, Господь. In Jesus' name, Kirabato, Soto, Shirabata, Radada, Kerbedebede Santo, Gloria, Alvaraudo, Skirebede Soto, Rebede Santo, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, hallelujah, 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 Господь. Аллилуйя. Аллилуйя. Господь, ми славимо Тебе, ми превозносимо Тебе, алілуя, за всі обітниці, які належать нам, ми дякуємо Тобі, Ісус, ми дякуємо Тобі, Ісус, алілуя, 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 алілуя. Ти сказав, що Ти ізолієш від Духа Свого, Ава Отче, на всяку плоть, Ава Отче, і сьогодні оці діти, вони стоять перед лицем Твоїм, багато із них, серце яких Ти сокрушив, вони со слізами просто взивають до Тебе і просять обіцянки Твоєї, о, Дух Святий, зійди в великій силі, зійди в великій силі сьогодні. Прийди, Господі, із великим, з великій силі пробудження, Ава Отче, великій силі Твого огню, Господь, Ава Отче, посіти цих молодих дітей, Господь, цю молодь, Господь, посіти силою Твоєю, бо ця сила їм дуже потрібна сьогодні, в сьогоднішній день, як ніколи раніше, Ава Отче, Карамана Санто Глорія, Серамена Санто Кірамена Сото Глорія, Мене Санто. Церква, піднімаємо наш голос молитви. Піднімаємо наш голос молитви. Це ваші діти тут спереду. Це ваші діти спереду сьогодні просять, щоб Бог ізлив на них силу Духа Святого. Карамана Санто бісе кермене небере сото. Кермене Санто, рабена кермене Санто, кермене Санто. Приходимо з вірою до того, хто хрестить Духом Святим. Приходимо з вірою до того, хто сьогодні може нам дати силу. Приходимо з вірою і отримуємо від Нього. Це є Його обіцянка для нас. Алілуя! Алілуя! Рабедаке, рабеда сантум. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь, наповні, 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 наповні силою Твоєю. Наповні силою Твоєю благодаті. Арбада Санто Глорія. Кірабада Шібере Келбере Мене Санту. Алілуя, слава Ісусу. Багато із цих молодих дітей, вони просто ще зараз не знають, що з ними проїсходить. Але я бачу, як Дух Святий розплавив серця. І багато стоять з слізами. Сльози на очах. Це означає, що серце відкрилося. Алілуя. Dear young man, дорогий молодий юначе, young girl and молодий хлопець, дівчина, young boy, хлопець, the promise of the Holy Spirit is for you. Обітниця Духа Святого, вона для тебе. Don't doubt for a little bit. Навіть на секунди не сумнівайся. When God says it is for you. Коли Бог каже, що воно для тебе. You say it is mine, I receive it. То ти повинен сказати в своєму серці: воно моє, я приймаю цю обітницю. Say thank you, Jesus. Скажи: дякую тобі, Ісусе. For the promise of the Holy Spirit. За обітницю Духа Святого. You pouring out in my heart right now. Яку ти зараз виливаєш в моє серце. The Holy Spirit, you are giving me strength. Скажи: Дух Святий, ти даєш мені силу. Holy Spirit, I see how you gave me strength to come forward. Дух Святий, я бачу, як ти мені дарував силу вийти наперед. Holy Spirit, I believe you're giving me strength right now to believe that I will receive. Дух Святий, я вірю, що ти дав мені силу, щоб я вірував і прийняв цю обітницю. Say, Holy Spirit, I accept you by faith. Скажи: Дух Святий, я приймаю тебе вірою. And start praising Jesus. І просто почни прославляти Ісуса. Hallelujah. Алілуя. About 5 years ago we had a prayer for the baptism of the Holy Spirit upstairs. Десь 5 років назад ми мали молитву про хрещення Духом Святим, яка проходила там наверху. And the Lord baptized maybe 5 people. І тоді Господь хрестив десь 5 людей. But there was a young girl. Але там була мала дівчина. Who wanted to receive the Holy Ghost. Яка хотіла отримати Духа Святого.
And we already finished the service. І ми вже ніби якби закінчили служіння. And she said in her heart, але вона сказала в своєму серці, I will receive it today. Я сьогодні отримую. She came to the door. Вона підійшла до дверей. She fell on her knees. І вона там впала на коліна. And she said, I will not leave. Вона каже, я не вийду звідси. Until I receive. До того, поки я не отримаю. Now that's faith. Оце є віра. Hallelujah. Hallelujah. The prayer wasn't long anymore. І тоді вже молитва вже не була довгою. For as soon as we started to pray. Тому що як тільки ми почали молитися. The Holy Ghost came up on her. Дух Святий зійшов на неї. And she got up. І вона встала. Speaking in new language. Говорячи на новій мові. Praising God as Holy Spirit gave her utterance. Прославляючи Бога, як Дух Святий давав їй промовляти. She's on fire for Jesus today. І сьогодні ця дівчина, вона знаходиться у вогні Духа Святого. Young man, how bad do you want it? Молодий хлопче, я тебе питаюся, наскільки сильно ти це хочеш? Are you willing to stay here until you receive? Чи згідний ти, щоб стояти тут, а поки ти не отримаєш? Are you willing to do it to the end? Чи згідний ти робити все до кінця? For Holy Spirit is here. Тому що Дух Святий є тут. Церква, оце є пробудження. Оце є пробудження. Коли люди жаждуть. Коли люди жаждуть получити силу. Немає різниці, чи старий, чи малий. Це є душа перед лицем Господнім. За яку він пролив кров свою. І він наповняє їх силою Духа Святого. Алілуя, кера мене сото. Алілуя, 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 алілуя. Господь зливає Дух Святий, великі силі, ава оті. Керамана Санто Глорі. Get up and praise Jesus. Get up and praise Jesus. Get up and praise Jesus. Сарамана Сіто Ребеле Санто. Кирамана Сото Рабада Сіто Ребеле. Кирамана Сото Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аллилуйя, сера мене Санту. Бог хрестив Духом Святим. Аллилуйя, кера мене Сото Глорія. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, кера мене Санту. Аллилуйя, praise the Lord, praise слава the Lord. Богу, слава тобі, Господи. Аллилуйя. Аллилуйя. God is always faithful to his promise. Бог завжди є вірний. There's people who already received Holy Ghost. Ці люди, вони вже отримали Духа Святого. And some people are receiving in the process of receiving right now. А дехто в процесі отримання. This promise is for you. Ця обітниця для вас. This promise is for your children. Ця обітниця для ваших дітей. That he will give power. Що він дасть силу. He will give you strength. Він дасть тобі силу. The same strength that raised Jesus from the dead. Та сама сила, яка воскресила Ісуса з мертвих. That will help you go into the place of inheritance. Вона допоможе тобі увійти в обітовану землю. Hallelujah. Hallelujah. We're going to continue to pray. Ми будемо продовжувати молитися. I want to invite people here. Я хочу зараз запросити тих людей, who want the prayer, of pastors to receive healing. Які хочуть, щоб за них пастора звершили спеціальну молитву для зцілення. And people, you keep praying. Молоді, я you прошу вас, stand up, but keep praying. Ви можете встати, але продовжуйте молитися. For there is mighty anointing on you right now. Тому що зараз на вас є велике помазання. We're going to pray for the sick people. І зараз ми будемо молитися за хворих. But you believe that you will receive what you're praying for. Але ти вір в те, що ти отримав
те, що про що ти молився. Bible says if any of you are sick. Біблія каже, якщо є серед вас хто-небудь хворий, call unto the elders of the church. Покличте старішин церкви. The elders of the church are here right now. Старішини церкви є тут зараз. They are ready to minister to you. І вони готові послужити для вас. And God will use them like channels to deliver his power of healing. І Бог використає їх як канал для передачі своєї сили. Аллилуйя. Аллилуйя. Do you believe it? Say amen. Якщо ти віриш, скажи амінь. Amen. If you have sickness, disease, infirmity in your body. Якщо ти маєш хворобу, захворювання або неміч у своєму тілі. Come here quickly. Я прошу, щоб ви вийшли наперед. Come here quickly. Я прошу, щоб ви вийшли наперед. For God is going to heal you today. Тому що Бог сьогодні зцілить тебе. I am not saying this with my own words. Я це не говорю своїми словами. I am telling you what the Bible says. Я говорю те, що Біблія каже. Today is a good day. Сьогодні є благоприємний день. Today is a day of salvation. Сьогодні є день спасіння. Today is a day for you to receive healing. Сьогодні є день для того, щоб ти отримав зцілення. Hallelujah. Алілуя. Church, do not be observers. You're not going to see it anyway. Я прошу, щоб ми не були просто спостерігачами. All you're going to see is how we pray, but все, I want you to get connected with God in faith right все, now. Все, що ви тут можете побачити, це як служителя моляться. Тут немає чогось. Але я хочу, щоб ви з'єдналися в молитві з Богом зараз. Bible says if two agree to pray for something. В Біблії написано, якщо двоє згодяться молитися про якусь справу. So it shall be given to them. Воно буде дано для них. Alleluia. Alleluia. Raise your hands and just pray right now, for God is doing mighty, mighty miracles in this place. Просто підніми свої руки, звершай молитву віри. Алілуя, кіребе де санту. Алілуя. Слава тобі, Господи. Hallelujah. Hallelujah. For those of you who we prayed for healing just now. Для тих, за тих із вас, за кого ми молилися за зцілення зараз. Receive your healing. Прийми своє зцілення. Start thanking God for your healing. Просто почни дякувати Богові за зцілення. Say Jesus, I thank you for my healing. Просто промов ці слова. Ісус, я дякую тобі за те, що ти зцілив мене. Say I am healed. Я є зцілений, вздоровлений. By the stripes of Jesus Christ. Ранами Ісуса Христа. I am healed 2000 years ago. Я отримав це зцілення 2000 років назад. Today I accept it. І сьогодні я приймаю це зцілення. Sickness, you have no more right in my body. Хвороба, ти не маєш ніякої влади в моєму тілі. I'm a daughter and I'm a son of God. Я є дочкою і я є сином Божим. And to me belong all the promises of God. І мені належать всі обітниці Божі. God, I thank you for your promise of healing. Бо Отче, я дякую тобі за твою обітницю зцілення. God, I thank you for healing that you performed already in my body. Боже, я дякую тобі за вздоровлення, яке ти вже зробив у моєму тілі. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Слава Богу. Praise the Lord. Praise the Lord. Church. Церква. We're going to believe for one more thing right now. І зараз ми будемо молитися молитвою віри і будемо вірити про ще одну річ. I wanted to say this at the end, but I said it in the middle of the service. Я хотів це в кінці зібрання, але я вже в середині зібрання про це говорив, проповіді. And the Holy Spirit just leading me to say this. І зараз Дух Святий, я відчуваю, як веде мене, щоб я це зараз сказав. We going to believe God, that God will be taking care of us. Ми будемо вірувати Богові зараз, що Бог попіклується і забезпечить нас. In every situation of our life. У кожній ситуації нашого життя. God promised that he will make us the head and not the tail. Божа обітниця в тому, що він зробить нас головою, а не хвостом. God wants us to be healthy. Бог бажає, щоб ми були здоровими.
God wants the laws that are in heavenly kingdom will operate here on earth. Бог бажає, щоб закони, які є в небесному царстві, щоб вони діяли тут на землі. For he taught us how to pray. Бо він навчив нас, як молитися. He said, "Let your kingdom come." Він каже: "Нехай буде, нехай прийде царство твоє." And let your will be done as it is in heaven, same here on earth. Нехай буде воля твоя, як на небі воля, так і на землі воля. There will be no sick people in heaven. На небі вже не буде більше хворих людей. There will be no poor people in heaven. На небі не буде бідних людей. There will be joy in heaven. На небі буде радість. The Lord is teaching us to pray this way. І Бог вчить нас, щоб ми молилися такою молитвою, щоб це було в нас. If you are a child of God, this shall happen in your life. Якщо ти є дитина Божа, то це повинно бути і траплятися в твоєму житті. Let us pray this prayer. І давайте зараз помолимося спеціальною молитвою. Say, Lord Jesus. Давайте просто скажіть: Господь Ісус, I am a child of God. Я є дитя Боже. And all the promises of God belong to me. І всі обітниці Божі належать мені. And all the promises for healing of my physical body. І всі обітниці Божі щодо зцілення фізичного тіла. And the promise for my welfare. І обітниці мого забезпечення. They are true, I believe it. Вони є правдивими, і я в них вірю. Because I am your child. І тому що я є твоя дитина. I will use them. Я буду використовувати ці обітниці. So your name will be glorified in my life. Щоб твоє ім'я прославилося в моєму житті. And I thank you, Jesus. І я дякую тобі, Ісус, for everything you've done for me. За все, що ти зробив в моєму житті. Just say, I love you, Jesus. Просто скажи: Ісусе, я люблю тебе. Take like few moments just to praise him. І зараз нехай кожного з нас буде ця персональна молитва. Персонально скажи: Ісус, я люблю тебе. Слава тобі. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава тобі, Господь. Так. Дякуємо тобі, Господь. Thank you for everything good that you've done to our life. Слава тобі. Твої обітниці, вони є для нас. Ми дякуємо тобі і величаємо тебе, наш самогутній великий Бог, хто творив землю. Алілуя. Небо і все, що наповняє їх. Ми славимо тебе і величаємо тебе. І ми є сьогодні дуже раді, що життя наше в руці твоїй. Слава тобі. Ми сьогодні є дуже задоволені і раді тим, що ти дарував нам всі ці обітниці, якими ми будемо користуватися тут, поки ще на землі. Алілуя. Ми славимо тебе і вихваляємо тебе, бо ти один достойний слави, наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. На небі нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Присядьте, брати і сестри, діточки, сідайте. Слава Богу! Я вірю, що Господь робить свою роботу Духом Святим і в нашій церкві, і цих 30 дітей-підлітків, які вийшли, говорить про те, скільки ще в церкві є роботи. Є спрагнені дитячі серця, які чутливі до голосу Духа Святого. З ними треба працювати в домах наших через Боже Слово, через наставлення, через молитви батьків, через молитви в церкві. Сьогодні деякі отримали хрещення Духом Святим. І я думаю, багато хто отримав переміну. Ми бачили їхні сльози, дехто просто з дітей ридали, вони сотрясали їх такі ридання і сльози. Це робота Духа Святого. Хай Бог благословить. Також
хто з вас і пережив, він буде мати таке свідоцтво собі, переконання, пережив оздоровлення, ви зможете засвідкувати. А ми будемо продовжувати молитися за хрещення Духом Святим в наших особливо нічних молитвах. Приходимо по п'ятницям, ну і в середу у нас молитовні служіння. Наше вечірнє зібрання сьогодні буде в 6 годині, у нас буде єсть єпіскоп з України Ростислав Величко. Нагадую за наші хори, будь ласка, не забувайте, приходьте, ми знову на старий такий наш регулярний графік. Молодіжний хор по вівторках 7.30, основний хор п'ятниця 7.30. І заняття до воднохрещення проходять кожної неділі у нас 4.30. Тут конференц-рум, так? Конференц-рум, хай Бог благословить. Я нагадую, що наступну неділю група номер один, ми думаємо, вона буде група номер один, пастора Микола Болтика, вона буде мати таку зустріч, треба буде залишитись. Ми хотіли на сьогодні, але так, як і затягнуло сьогодні, і сьогодні свято, то ми переносимо на наступну неділю, і немає часу списки зараз оголошувати тих, кого ми оголошували, і ми наступну неділю ще так скоренько повторимо, вам скажемо. Ну, ви знаєте, тільки назву, хто деякони цих осередків, брат Василь Гой, брат Андрій Сердюк, Юрій Петрус, Ісак Михайло і Юрій Ісак. Ви приблизно знаєте, в основному залишилися не всі, тому що є деякі перестановки, і ви, ну, можете вибрати, не всі, може, сподобалось, як ми оприділили, ну, не так-то просто, ви знаєте, ми ж мусимо якось регулювати. Хай Бог допоможе всьому, благословить, і ми прийдемо сьогодні на вечірнє зібрання. Зараз Іван Іванович, один з наших пасторів, що також коротенько приведе, в нас є багато записок, ми помолимося. Помолимося також за групу місіонерів, які будуть на цьому тижні їхати, хотів сказати, в Африку, їхати в Мексику. Я також маю туди квиток на graduation, на випускний цієї нашої місіонерської школи. Іван Іванович, будь ласка. Слава Богу, браті і сестри. Праздник завжди нас взбадрює, робить стряску. І сьогодні не пройшло без цього. Я благодарен Господу, що у нас постійно молитви віри. І віра наша відкриває двері, відкриває путь к действию Духа Святого. Мы не всегда понимаем действие Духа Святого. Иногда нам хочется что-то поменять. Братья и сестры, Дух Святой не действует по нашей указке. Он сам действует. Скажите, пожалуйста, кто эту молодежь смог вывести сюда? Вы когда-нибудь пробовали заставить молодых людей что-то делать? Попробуйте, и вы увидите, получится ли у вас. Это действие Духа Святого. Да, может, утомительно, плоть немощна, это правда, но Дух бодр. Если мы встряхнемся нашей плотью и откроем наше сердце, Дух Святой будет действовать. Я твердо верю. Заканчивая наше собрание, по традиции мы поздравляем наших новорожденных, тех, кто родился в свое время. Николай Михайлович засмеялся, когда я сказал «новорожденных». Да, они родились и отмечают какую-то дату, как веху на своем пути. Я называю эти имена. Виталий Локоти, Надя Чабан, Вера Чабан, Владимир Здобеляк, Елизавета Дюльберова, Лена Журавель, Валентина Дюрдюк. Это круглая дата. Юрий Мартин, Суламита Панькив, Людмила Коваль, Андрей Радчишин, Наталья Петрус, Диана Кубай, Наталья Калита, Кристин Кравчишин, Ира Наливайка, Христина Горохівська, Василь Левандовський, Володимир Дроф'як, Ілона Вілівчук. Ми поздравляємо тих, у кого день рождения був на прошлой неділі. Надо ж на праздник об'являють. Это чудесно. Дух Святой да благословит вас в вашей жизни, щоб ви і далі жили верою. В силе Духа Святого были свидетелями Иисуса Христа. Вместе с тем, мы только что молились за больных, за нужды. Однако есть записки. И мы всегда читаем записки, потому что нужда каждого
она открыта перед Господом. Я читал эти записки, но прежде чем я читал, вы писали. А когда вы писали, уже видел Господь. Однако перед церковью я прочитаю эти записки. Во время собрания сестре Оле Гавришкевич стало плохо, ее муж увез ее домой и просит помолиться. И мы будем молиться. Пожалуйста, помолитесь за нашу маму. Она лежит при смерти, чтобы Господь приготовил ее в небесной обители. Благодарим, просят дети. Я очень нуждаюсь в молитве церкви, чтобы Господь защитил и оградил и разрушил злые намерения моего соседа. Сердечно благодарю. Моему племеннику 29 травня у Києві будуть робити операцію на серце. Підтримайте нас у молитві за повне одужання і за успіх у операції. Господу уся слава. Брати і сестри, прошу помолитись за Юхиму Анну, яка в критичному стані родина. Дорога церква, просимо помолитися за батька, щоб Бог дав йому облегчення, дружина, діти та внуки. Хочу разом з церков'ю Божою подякувати Всевишньому, що він вже другий раз зберіг нашого сина в страшній катастрофі. І щоб Господь просвітив його серце і розум для пізнання правди Божої, батьки, вірю в силу молитви церкві. Дорога церква Божа, помоліться за мого чоловіка, щоб Господь дав милість для нього і дав помилування, і спас його душу. Віримо в силу молитви церкві Божої. З просьбою сестра, в Господі сім'я. Дорога церква, помоліться, щоб Господь освободил наших двух сыновей от наркотического духа. Господи, услышь эту молитву раз и навсегда и дал им победу во имя Его и поставил их на ноги на путь спасения. Вторая подобная записка. Помолитесь, пожалуйста, за наших сыновей, чтобы сам Господь освободил от наркотической зависимости и привел их на путь истины. Благодарим родителей. Дорогая церковь, пожалуйста, помолитесь за нашего сына. Он на компьютере играет часто в игры и стал очень раздраженный и нервный, чтобы Господь освободил его и очистил. Благодарим за молитву. Помолитесь за нашу дочь, чтобы Господь защитил ее и разрушил все замыслы врага против нее и благословил ее. Благодарим родителей. Дорогие братья и сестры, помолитесь за меня, чтобы Бог дал мне великую мудрость, ибо сатана замыслил умертвить меня, чтобы сам Господь оградил и защитил. Сердечно благодарю. Дорогая церковь, наша семья и я очень нуждаемся в молитве, чтобы сам Господь поставил ограду надо мною и семьей нашей, чтобы сатана великой ярости не ставил атаки против меня. Дорогие братья и сестры, это кричащие нужды. Есть моменты, когда только надежда на Господа, и только Господь может решить все эти проблемы. Степан Сергеевич сказал, что мы также будем молиться за группу миссионеров, за брата Михаила, он завтра вылетает, за брата Степана Сергеевича. Он в субботу, брат Василь и группа других миссионеров едут на выпуск. Выпуск в библейской школе в Мексике. Братья и сестры, вы не представляете, что это за радость. Я помню и знаю, что такое собрать в стране, в языческой стране, группу людей для того, чтобы преподать им Слово Божие, чтобы они дальше пошли. Поэтому всем сердцем и всей душою я желаю, чтобы мы поддержали эту работу и наших братьев. За эти записки
и за все, что мы видели в церкви, за благодать Божию, которую мы испытываем и переживаем. Давайте еще раз поблагодарим этот праздничный день. Все чувствуют, что в праздник особенный подъем и особое движение Духа, как в купальне, как в Ефезде. Будем молиться. Отец наш Небесный, мы обращаемся к Тебе в нашей молитве и благодарим Тебя, Господи, что Ты даешь нам это обетование, что Ты, Господи, слышишь наши молитвы и больше всего отвечаешь на них. Ты слышал и видел, Господи, прежде написания этих записок, но мы как церковь встаем в проломе, Господи. Вместе с тем мы благодарим Тебя за сохрану жизни и просим, Господи, спаси и сохрани. Спаси и сохрани наших детей от наркомании, от игромании, от всякой зависимости, Господи. Мы, Господи, посвящали наших детей Тебе, чтобы они принадлежали Тебе и служили Тебе. Господи, выйди на защиту. Выйди и помилуй, Господи. Ты слышал, сестре стало плохо, муж ее увез. Исцели ее, Господи, и благослови. Ты слышал, Господи, будут делать операцию в Киеве. Выйди навстречу, благослови руки врачей. Тех, кто нуждается, Господи, в исцелении, исцели. Тех, кто, Господи, в скромности своей не заявил, Ты знаешь, зайди в дома, Господи. Укрепи, укрепи нашу церковь. Пусть наша вера, Господи, будет принята Тобою, принята и будут ответы на наши молитвы. Особенно просим, Господи, за группу миссионеров, которые едут в Мексику. Благослови брата Мишу, благослови, Господи, Степана Сергеевича и Василя, благослови. И всех, кто едет для того, чтобы порадоваться этому событию, данному Тобою, Господи. Ибо Твоя рука открыла это, и Дух Твой Святой ведет для спасения многих язычников. Тебе слава, честь, хвала и поклонение за это праздничное собрание, за Дух Святой, за Твою, Господи, обещанку, за Твое обещание, Господи, за то, что Ты даруешь нам. Помоги нам это принять верою и славить Тебя, нашего Бога Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и еднание Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Віром Божим, поздравляйте святом один одного, і Бог благословить. Ми чекаємо вас ввечері.